Всім привіт! З вами Андрій та Smartphone.ua. В цьому відео пропоную огляд клавіатури Bladi S510N. Вона механічна, має неонову підсвітку, ну і доволі цікаві технічні характеристики. Про всі деталі, можливості та враження від цього пристрою розповідаю далі в відео. Щоб заохочити вас до перегляду, відразу скажу, що частота опитування 1000 Гц, а час відгуку 1 мілісекунда. А це значить, що клавіатура зацікавить не лише тих, хто набирає тексти, але й обов'язково геймерів. Перед собою бачите одразу декілька цифр, які допоможуть зорієнтуватися в габаритах даного пристрою. Ну і, до речі, це повноформатна клавіатура на 104 клавіші. Можна сказати, що комплектація класична для цього бренду. Коробка яскрава, на ній зображений пристрій та деталі по частині перемикачів. Клавіатура добре запакована, а в наборі до неї йдуть ще й кейпаки чорного кольору з допоміжним інструментом. Також користувач отримує невеличку інструкцію, але відразу скажу, що є додатковий софт, про нього я розповім, який допоможе більш детально налаштувати пристрій під вас. Що ж, дістав клавіатуру з коробки і оглядаю її зовні. Як я вже й казав, на ній 104 клавіші, більшість з них чорного кольору, ну а є й майже червоні, але я б сказав такі насичені, помаранчеві. Якщо колір не подобається, то в комплекті йдуть ці самі клавіші чорного кольору. Можете замінити їх самостійно. Але тоді, на мою думку, втрачається головний ігровий зміст цього пристрою, так що я б точно залишив яскраві. Конструкція клавіатури трошки похилена. По-перше, це зручно, а по-друге, зменшує випадкове натискання на клавіші, що особливо важливо в іграх. Кнопки мають трішки округлену форму. Вона зручна для пальців, та й додає деякого шарму клавіатурі, робить її непростою. При виготовленні кейпаків виробник використав метод подвійного лиття, а це забезпечує довговічність символів. Написи на клавішах точно не зітруться швидко, а от тактильні відчуття при дотиці до клавіш дуже приємні. Ну, це на мій суб'єктивний погляд. Що цікаво, символи на клавішах нанесені в один ряд, та ще й мають цікавий шрифт. Раніше я такого точно не зустрічав, а якщо ви зустрічали, то напишіть про це в коментах до цього ролику. Дуже цікаво дізнатися, на яких клавіатурах є ще такий формат шрифту. А вже ж, я впевнений, що це може сподобатися не всім, але це ще один момент, який виділяє Bladi S510N серед інших ігрових клавіатур, механічних клавіатур. Що з перемикачами, спитаєте ви? А це червоні механічні перемикачі Bladi BLMS. Вони забезпечують високу швидкість натискання, довжина ходу становить всього 4 мм, а точка спрацьовування 2 мм, швидкість відгуку 1 мілісекунда. Ну а на практиці це виходить майже миттєво. Конструкція клавіш гарантує, що вони витримують до 50 мільйонів натискань кожна, а це дуже багато. Цього вистачить на багато років. До того ж, пробіл укріпили ще більше. Додатково, всередині подвійні пружини та компенсуюча планка. На зворотній стороні клавіатури 4 прогумовані ніжки. Але якщо потрібно ще більше підняти віддалену від вас частину, то це можна завдяки двом ніжкам, які викидаються набік. На рівних поверхнях клавіатура тримається дуже надійно, тому що ніжки не пластикові, а прогумовані. Також на тиловій панелі можна побачити дренажні отвори. А це означає, що якщо ви прольєте на неї воду, чай чи каву, то з механізмами всередині нічого поганого не трапиться. Для підключення до комп'ютера чи ноутбука використовуємо USB-кабель довжиною 1,8 метра. Оплетення з тканини відсутнє, але прогумований захист доволі таки надійний. Загалом, мої враження від дизайну та корпусу клавіатури, матеріалів, які використав виробник, дуже позитивні. Тим паче, що пристрій має ще й підсвічування – неонове. Колір переходить від синього до фіолетового. Користувач може змінювати яскравість в 9 рівнів, а також обирати серед 10 можливих режимів підсвічування, в
включаючи дуже динамічні. При цьому три з них – це режими, коли підсвітка спрацьовує лише при натисканні на клавішу. На мою думку, максимальної яскравості вдосталь. І режимів також достатньо, щоб ви могли обрати той, який сподобається саме вам. Далі декілька слів про програмне забезпечення. SoftKey Dominator 2. Простий для розуміння, хоча з деякими нюансами і прийдеться розібратись. Наприклад, якщо забажаєте створити макроси. В першій вкладці Button пропонують призначити на цифри 1-5 різні функції. Це якщо вони вам потрібні. Oscar Macro 2 – другий розділ. Тут можна створити свій макрос та зберегти його в окремому файлі. Третій розділ – Super Combo. Читерський. Він дозволяє на одну клавішу призначити цілу комбінацію з клавіш, а це значно спрощує деякі моменти в популярних іграх. Переходжу до моїх вражень. На цій клавіатурі я надрукував декілька оглядів, а це близько 10 сторінок А4. До цього, працюючи на іншій клавіатурі від Bladi, звикати до моделі S510N майже не прийшлось. До точки спрацьовування клавіш звикаєш дуже швидко. В іграх клавіатура також не підводить. Завдяки швидкому відгуку, керованість персонажами в шутерах дуже зрозуміла та швидка. Завдяки похилому розташуванню клавіш та їх конструкції, я б навіть назвав цю клавіатуру ергономічною. Випадкових натискань точно не було. Важливу роль відіграє і 100% N-клавішне натискання, завдяки якому кожне натискання клавіші реєструється окремо, незалежно від того, скільки клавіш утримується або одночасно натиснуто. Щодо звуку, при натисканні на клавіші, то до нього потрібно звикнути, і він не дуже голосний. До речі, якщо підбираєте під клавіатуру Bladi S510N мишу, то Bladi L65 Max. Це новинка, але дуже надійна і швидка миша, яка має декілька переваг, про які я розповім в її огляді. Щоб цей огляд не пропустити, обов'язково підписуйтесь на цей канал. Що ж, роблю фінальний висновок по клавіатурі Bladi S510N. Цей пристрій точно не можна назвати простим, тому що він має хороші та швидкі перемикачі, має неонове підсвічування, а також дозволяє дещо в дизайні підстроїти під себе. Вам сподобається як покупцю те, що ресурс у клавіш дуже великий, а також, що клавіатура дуже добре фіксується на рівних та навіть слизьких поверхнях. Ну і як бонус отримуємо якісні матеріали, хорошу збірку, а також дренажні отвори, які максимально позитивно впливають на щоденне використання цієї клавіатури. На цьому у мене все. Актуальний прайс на цей пристрій в описі до цього ролику. Якщо виникли питання по цій клавіатурі, обов'язково задавайте в коментах під цим роликом. Я відповім. А наразі у мене все. З вами був Андрій та портал Smartphone.ua. До зустрічі!